Я і за, і за. Ну я хочу сказати, якщо з моєї точки зору, я не хочу на цій зборі, і ось я прийшла і це зустріч. Но з другої сторони, я учасник художньої самодіяльності групи «Свободи» і тут. І я хочу сказати, що якби працювати в нашому ми капітальці, і кожній людині сказати, отак, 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 а не приклали, що все буде погружено. То це все буде погружено. А їм не буде, а нам нічого не буде. Нема роз'яснення, тому люди не знають, як їм поступити. А повинні люди старі знають, вони за. От, наприклад, я вам такий приклад, от пройшли вибори. Всі за Зеленського. Чому за Зеленського? Тому що він молодий. І деякі кажуть, ми не хочемо, можемо не посадити. Бачити морду Порошенка. Нехай буде друга ворога. Ми повинні боротись, ми повинні старатися, щоб ми були в кучці, а не самі не шпильні, писати, проблема війну. Так ніколи не буде. Ви подивіться, скільки дітей зараз возять до нас у школу. І не можна, щоб одному Голованську тоді завод буде давати нам. Він буде давати разом. І капітанці, і приєднаються до поверхи, і люшнивати, як і діти в бор. І це все буде для наших дітей. Ми думаємо тільки про себе, а ми вже старі. Про наших дітей. Ще один приклад. Отут побудження для похилого віку. Я вибачаю, був очолний концерт. Ну, отут Голованівська було журі, і Рінічна сама, хто каже. Ми виступили, значить, нас 12 душ в ансамблі, у капітальці. От і то все хорошо. Нас навіть не згадали, бо у них погані костюми. Ну ми не винні, що у нас погані костюми, тому що про нас ніхто не дбає. Поки Віталія був, нам зробили ту вишивку і зробили нам ті костюми. І дуже було обідно, що Даша, нехай Ілінічна не сердиться. От дякуємо, вона дякує, що повчати. Ну треба було сказати, люди добрі, вони вже похилого віку, вони готуються, ми покидаємо все, їдемо на репетицію, то і співаємо. І хоч би сказали, ви молодці, ми доставляємо радість людям. Тому треба, щоб ми об'єдналися в одну, в одне ціле. Не треба отакого робити, а наоборот, треба людям розказувати, що буде краще, що буде лучше. І ці гроші, що йдуть на Голованівську, вони підуть в нас, і нам буде легше, і нам не будуть лікарі. Ви візьміть один такий вопіющий приклад. Біля мене живе Надя Вітаренко. У неї захворіла дочка. Уже вона при смерті. Везіть її, ми вже готові реанімувати це все. Вона приїхала в Голованівську, там нікого немає. Вона на носілках 2 часи лежала на полу, на долівці. Її вже завезли, її вже не було, нічого не хотіли, що вона померла. От вам приклад того, що в нас робиться. Тому просто, я не знаю, Ілінічна, я вже буду тепер брати для вас. Так, ну я хочу, я брати. А так ми будемо воду толочити в ступор. І нас просто нахуй.